За 2 місяці повномасштабного вторгнення російські війська випустили по Україні понад 1100 ракет, скинули безліч авіабомб, частину громад стерли до каміння. Однак ворог нічого не досяг і не досягне. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він нагадав, що 2 місяці тому Росія розпочала проти України наступ за багатьма напрямками, де були ракетні удари, авіанальоти, артилерія, танки. Вороги не жаліли нічого, аби прорвати нашу оборону. Херсон, Каховка, Мелітополь, Дніпрорудне, Енергодар та інші наші міста, куди російські окупанти тимчасово зайшли, так і не підкорилися їм. Люди показали своїм протестом, своїм ставленням до окупантів, що Україна обов'язково переможе. Росія хоче розіграти десь на нашій землі бутафорський референдум. Якщо навіть і спробують, це буде так само ганебно, як і все інше, що накреативили в лапках в Москві для окупації України. Харківська область, Донецька, Луганська. Ніде російські військові не побачили навіть крихти підтримки, на яку вони так сильно розраховували. Зеленський розповів, що 24 лютого у світі навіть не вірили, що Україна вистоїть більш як тиждень, а дехто говорив про 3 дні. Потім ще місяць доводилося переконувати різні держави, що ставка на Україну виграшна. А тепер усі це знають, зауважив президент. І за цей час вдалося створити глобальну антивоєнну коаліцію. Проти Росії вже введені санкції, які забрали у неї майбутнє. Україна отримує допомогу від десятків країн. Це підтримка зброєю, фінансово, необхідними товарами, політична підтримка. Безпосередньо, максимально прискорюємо наш рух в Європейський Союз. За словами Зеленського, завдяки хоробрості, мудрості наших захисників, завдяки сміливості всіх українців, українська держава – це справжній символ боротьби за свободу.